Благодійний фест «Срібні джерела» зібрав виноробів, пасічників та виробників крафтової продукції на головній площі міста. Хущина не може відходити від цих традицій, і наші пчелари, які сьогодні нам подарували смак меду, їх тут багато, вони мають можливість запрезентувати свою продукцію. Наші винороби не такі потужні, як на Бергівщині, не такі потужні, як на Мукачівщині, Ужгородщині, Виноградівщині, але хочу сказати, що у нас є теж свої традиції виноробства, і це треба підтримувати. Взагалі, хто сьогодні виготовляє або виробляє крафтову продукцію? Вже вдруге за час Великої війни благодійники та органи місцевого самоврядування організовують захід, зберігають культурні традиції та допомагають Збройним силам. Адже кошти, які виручать під час фесту, будуть використані на пошиття спецодягу для бійців. Це вироби хендмейду. Всі, які в нас є майстри по виробах з дерева, з бісеру, з в'язання ручної роботи, вишивка. Ми запрошували таких майстрів. Тобто сьогодні можна придбати вироби з сиру, меду, вина, виноробів у нас тут багато. Ну і звичайно, що такі речі, хендмейд, ручна робота з різних регіонів, не тільки закарпатських, а з різних регіонів. Цікаві вироби з меду – свічки, соти, вітаміни та льодяники. Пасічники з трьох областей України представили свою продукцію. У нас є багато сортів меду. Квітковий мед, садріпак, тобто весняний мед, є гречка, дуже смачна, надзвичайно ароматна. І маємо два сорти лісового меду. Перша викачка в червні місяці, такі вже застили, тут малина, ожина, іванчай, тобто лісовий нас мед. Друга – липа лісова. Доки сягали колеса нашої машини, їхали глибоко в ліс для того, аби ми цей мед могли там ретельно відібрати у бджіл. Ну і наша така фішечка, наша остання викачка. Місяць тому ми викачували такий карпатський лісовий мед. Він ще є, не є такий загуслий, він тільки починає кристалізуватися. Надзвичайно смачний і такий темний, насичений такий смак, аромат. Унікальний мед, що збирають на високогір'ї українських Карпат, дивував поціновувачів продукції своїм ароматом та смаком. Закарпатська область, вона унікальна своїм рельєфом. І в кожній зональності є своя рослинність. І зрозуміло, пасіки і господарства, які знаходяться в різних локаціях, в різних зональностях, яфен мед на майбутнє. Це буде той, умовно, мед манука, який десь у світі продається за 100 і більше євро за кілограм. Але він буде український мед манука, але він буде називатися мед яфена. Презентували і родзинку Закарпаття. Вино – сухе, напівсолодке та солодке. Напій на будь-який смак. Це обичайно беруть такі тут з десертних вин. Це Осагаль Мускат. Він десертний, минулорічний. Урожай був хороший, сахара було 20. Змінити, він вийшов досить такий без сахара нормальний. Сахару треба багато давати. А також сири – моцареллу, сулугуні та традиційні для Закарпаття вурду і бринзу власного виробництва представили поціновувачам крафтової продукції місцеві виробники та фермери з Буковини та Галичини. Витримані сорочки від півроку і старіші, там 9-10 місяців. Сири всі натуральне молочко від курів, які пасуться в горах на висоті 853 метрів над рівнем моря. На висоті. От це є наше те унікальне, що там чисте молоко. У нас немає ніяких там близько заводів, якихось виробництв, там чиста трава і гарне молоко, яке виходить у нас гарний сир з того молока. Якщо це йде на підтримку війни, то я якби на допомогу нашим воїнам. Не обходиться ярмарок без страв на вогні. Пан Іван готує просто небом ясні страви та вже чекає на гостей. Розповідає нам, що сьогодні у меню. Домашні ковбаски, це так, шашличок, овочі гриль, шампіньйончики, це така шурпа, це м'ясо на кості. Потім бограч, наш любимий закарпатський, тоді плов. І картошка по-селянськи. А хто як не ми, комусь треба допомагати робити добро, ну, людям.
Містяни залюбки смакують та купляють вироби. Кажуть, такі заходи сьогодні потрібні українцям, адже вони хоч на трохи повертають їх до колишнього мирного життя. А коли культура поєднується з благодійністю, не могли оминути увагою ярмарок. Прийшли на ярмарку. Розважатись, послухати, як співають, і дати гроші для наших воїнів. Це дуже треба, тому що і так ми всі намагаємося, щоб всі ми в війні, і нам всім треба трошки відпочити і ще й з благодійністю.